Історичний день для України та Європи. Ось так, трьома підписами перших осіб держави, Україна подала заявку на членство у Європейському Союзі. На п'ятий день війни Росії проти України президент Володимир Зеленський підписав такий бажаний для народу документ. Гарант держави переконаний, долучитись до європейської сім'ї цілком реально, адже зараз ЄС усвідомлює, що наші солдати борються не тільки за усю Україну, а й Європу. Ми звертаємось до Європейського Союзу щодо невідкладного приєднання України за новою спеціальною процедурою. Ми вдячні партнерам за те, що вони поряд з нами, але наша мета – бути разом з усіма європейцями. І головне – бути на рівних. Я впевнений, що це справедливо. Я впевнений, що ми на це заслужили. Я впевнений, що все це можливо. Відповідно до процедури, заявка на членство у ЄС повинна бути направлена головуванню Ради Євросоюзу. Зараз її очолює Франція. Втім, у Брюсселі наразі не називають конкретних термінів. Нагадаємо, що після вторгнення Росії кілька країн ЄС закликали надати Україні перспективу членства, а Словаччина запропонувала створити спеціальну процедуру для приєднання України до ЄС. Зате, аби надати Україні відповідний статус, виступили президент Литви Гітанас Неуседа і президент Польщі Анджей Дуда. Навіть президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що вважає Україну однією із нас і хоче бачити її у ЄС. Попри це, вона не стала уточнювати, якими є шанси України на вступ до ЄС, особливо за прискореною програмою. Нагадаємо, у листопаді 2013 року українці вийшли на Майдан і відстояли своє право на європейське майбутнє. Адже тоді чинний президент Віктор Янукович відмовився підписувати документ про асоціацію з ЄС.